Під час війни на ремонт доріг міською владою Дніпра виділено понад 450 мільйонів гривень. І поки райони Лівобережжя чекають, коли їм оновлять дорожні покриття на проспекті Гагаріна, де дорога не потребувала екстреного ремонту, кладуть новий асфальт. Деталі в наступному матеріалі. Міська влада Дніпра щороку виділяє значні кошти на поточний ремонт доріг та оновлення дорожнього покриття у місті. Зараз ми перебуваємо поряд з проїжджою частиною на проспекті Гагаріна. Так, справді, роботи тут проводяться, але виникає логічне питання – навіщо? У місті безліч ділянок, які не мають асфальту, які вкриті ямами, та ділянки, які не бачили ремонту. Люди не розуміють доцільності заміни дорожнього покриття на даній ділянці дороги. На думку містян, є ділянки, які більше потребують ремонту або ж навіть повної заміни дорожнього покриття. Навіщо зараз це відбувається, не зрозуміло, якщо чесно, бо в Дніпрі є набагато гірші місцевості, проспекти, де потрібно дійсно це робити. Тут я не бачу ніякої потреби це робити. Поганими дорогами у Дніпрі сьогодні нікого не здивуєш. Особливо страждають мешканці віддалених та спальних районів. Внутрішньоквартальні дороги знаходяться у жахливому стані. Іноді це просто повне бездоріжжя, де автівку можна залишити без коліс, а самому переламати руки та ноги. На деяких ділянках Лівобережжя, а саме на вулицях Аржанова, Знаменівській, Путилівській, Яхненківській та інших, є ділянки, які різко переходять у повне бездоріжжя. Суцільні ями та глибокі провалля вкривають поверхню, яка раніше називалася дорогою. Дороги тут зовсім немає, ніякої немає. Тут одна суцільна яма, навіть якщо об'їжджати, зустрічна. Ніяк не об'їдеш, тому що потрапиш в яму. По місту багато таких доріг зустрічається. Скільки їздиш, постійно такі другорядні дороги, постійно в ямах. Вони не ремонтуються. Я не пам'ятаю, тут постійно така дорога. Тут люди намагаються самостійно ці ями засипати. Це все одне марно, їх треба робити. Ті, які виходять на червону лінію, так, ремонтують. А ті, які десь подалі червоної лінії, ви самі прекрасно знаєте, що ніде у місті відійди буквально 100-150 метрів і вже починається бездоріжжя. Поки міські чиновники рапортують про черговий великий дорожній ремонт, мешканці віддалених вулиць долають чисельні ями та вибоїни, аби не покалічитися. Дуже повільно такими, якщо їх так можна назвати, дорогами рухаються й автівки. Бо ніякий водій не хоче витрачатися на черговий ремонт. Ви знаєте, починаючи від Софії Ковалевської і до Новоселівської, ці всі дороги у такому стані. Я маю на увазі міжквартальні. Все в такому стані. Я квартальна і у кожному звіті пишу. Нам зробили трохи-трохи вулиці Канівської, а далі знову вибоїни. І це все. Я вважаю так, що ці вулиці, вони якби не центральні, їх ніхто не бачить. Взагалі тут живуть дуже багато стареньких людей. От тут навіть є центр територіальної допомоги для похилого віка людей. Тяжко ходити, бо в мене теж є інвалідність. Якщо десь перечепишся, я думаю, що можна було б побільше коштів виділяти на дороги. Це важливо на самому ділі. Та ви що? Звичайно, не влаштовує. Розумієте, де їздять автівки, вони собі добре зробили. А де люди ходять? Я часто йду по дорозі, тому що знаю, що можу зачепитися і впасти. Тротуари дуже-дуже погані. Такі дороги, скільки я тут працюю, вони весь час такі. Мені це цілком не подобається. Вони в основному працюють на центральних дорогах, а ті вулиці, що внутрі, руки не дійшли у них. Тож поки в чергове стелять новий асфальт на проспекті Гагаріна, черга до віддалених вулиць Лівобережжя Дніпра невідомо коли дійде. Олексій Доніченко, Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д1.